Більше як 40 рятувальників гасили займання ресторану, який раніше називався «Стамбул». Пожежа виникла вночі, а боротися з вогнем надзвичайникам довелося аж 5 годин. Біля 6-7 години повністю ліквідували, адже потрібно було розібрати конструкції, подивитись, чи не тліє, відповідно провести ще додаткові роботи. Дуже ускладнювало роботу працівників ДСНС сильне задимлення, тому працювати довелося в апаратах захисту органів дихання та зору. Також через надто високу температуру бійцям ДСНС на початковому етапі гасіння важко було наблизитися до будівлі. Воду довелося подавати приблизно за 7 метрів. Повідомлення про пожежу на гарячій лінії рятувальників та поліції приходило багато, зауважують у Нацполіції. Масштаби пожежі були помітні навіть навколишнім районам міста. Всередині відбувалося тління, відповідно піднялась температура. Десь поступило повітря, можливо, тріснула шибка у вікні, різкий приток повітря, відповідно, сталося займання і буквально за декілька хвилин вже зсередини і дах будівлі горів. Тут навколо живуть мешканці. На місці рятувальники були за 3 хвилини, тоді вже палав весь заклад. Уникнути цього можна було, зауважують у поліції, якби ресторан мав протипожежну систему, яка про займання повідомила б набагато раніше. Якби в цьому закладі була система раннього виявлення пожежі з підключенням до центрального пульту управління пожежної охорони, то, можливо, підрозділи прибули б ще на початковій стадії і вдалося запобігти цим наслідкам, які ми маємо зараз. Нині про намисний підпал у поліції мова не йде. Кажуть, займання виникло усередині, тому можливі версії різні. Версії може бути тільки дві. Або порушення правил пожежної безпеки, або підпал. Наразі причина пожежі встановлюється, але однозначно ми можемо говорити про те, що до подібних об'єктів, де масове перебування людей, заклади з відвідуванням людей, потрібен такий комплексний підхід до систем безпеки в цих закладах. Як зазначають рятувальники, у ресторані знаходилися предмети, через які міг статися вибух. Однак цього вдалося уникнути. Також рятувальникам вдалося запобігти вибуху. У приміщенні винесли з будівлі 2 вуглекислотних балони. Зараз більш відомий колишній заклад «Стамбул» має вигляд згарища, а знаходиться він практично у центрі міста. Після пожежі ще весь день працювали рятувальники та фахівці, які досліджували, чого виникла пожежа, а також рахували збитки.